Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 3 вересня орієнтовно склали. Особового складу близько 49 тисяч 50 осіб ліквідовано, танків 2034, бойових броньованих машин 4403 одиниці, артилерійських систем 1134, РСЗВ, 293 одиниці, засобів ППО, 153, літаків, 235, гелікоптерів 205. Автомобільної техніки та автоцистерн 3268 одиниць, кораблів катерів 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 864, крилатих ракет 203, спеціальної техніки 105 одиниць. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому та Криворізькому напрямках.